Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет, який ми пропонуємо до вашої уваги, це уривок з моєї авторської передачі під назвою «Міт», який передача, яка вийшла на телебаченні Галичина ще у 1993 році. В цій частині ми покажемо весінню замальовку Івано-Франківська. Частинка передачі під назвою «Міс Фотомрія» – інтерв'ю з «Міс Інтернат», яка, до речі, згодом стала переможницею регіонального конкурсу краси Івано-Франківщини. Отож, передача «Міт», в свій час вона розшифровувалася як «Мовчіть і дивіться», але за проханням головного режисера тоді Тараса Сопка телебачення Галичини, я перейменував її на «Мирослав і друзі». Бажаю приємної зустрічі з 93-м роком. Привіт всім, хто нас сьогодні дивиться. Сьогодні в студії два Тараси, Роман, Володя і я, Мирослав. А це означає, що ви вже не вимкнете телевізійних приймачів, адже на вас чекає справжня сенсація. Але не будемо забігати наперед і почнемо нашу програму з невеличкої замальовочки, котра нагадає вам про весну. Прийшла весна до Франківська. Божі руки піднялись у чашу над своєю землею, благословляючи промінням все, що народжується і що буде жити. Розпочинається природнє священнодійство. Після клопітливої зими стрепенулися люди, забігали, зашуміли, трішечки усміхнулися Божому дарунку і швидко злилися в потічки шукачів чогось красивого, дешевого і, може, смачного. А весна роздаровує свої перші поцілунки матерям і дітям. Осяяна сонячним щастям, вона хоче торкнутися кожного з нас. Їй байдуже до наших економічних, політичних негараздів. У неї завдання – підбадьорити все живе до майбутніх урожаїв. Кажуть, що в цьому році весна забарилася, а наші предки вважали, що справжній початок весни припадає на 21 березня, а закінчується весняний цикл 22 червня. Гороб'ячим дзвоном роздзвонюється життя на землі. Про вічність законів природи нагадує котяче мартування. Воскресає серце, бо й людська душа, як і кожне деревце, кожна пташина і тварина набрякає весною. Найкраще весну відчувають діти. Де, як не на розкислій гірці, можна дотерти такі дорогі сьогодні чобітки? Це також своєрідний ритуал жертвоприношення весні. Від свіжого подиху природи і стареча душа омолоджується. А весна в місті розбуркує море радісного світла, тепла, любові і, мабуть, кохання. А все це називається життям, милосердям Божим, що ногою своєю підкорює світ. Пробуджується краса природи.